З однієї війни на іншу. В селі Драбівці Черкаської області учасники АТО і їхні родичі вже півтора року намагаються вибити обіцяні державою земельні ділянки. Більшість оформила всі документи на землю, але Держгеокадастр йшле відмову за відмовою. У чому проблема, з'ясовували наші кореспонденти. Микола Казновецький про свою службу в АТО намагається зайвий раз не згадувати. Ось уже півтора року не може вибити свої законні 2 гектари. Я вже не говорю про себе, про всіх останніх. І про пенсійне, і про земельні землевідведення, і про пенсійне забезпечення. Ну, просто нема слів. Не залишилося слів і в Олександра Коломійця. Його син 4 роки не вилазить з окопів, але своєї землі так і не отримав. Півтора року тому орендар офіційно погодився віддати по 2 гектари учасникам АТО з Драбівців. Люди зібрали всі документи, але обласний Держгеокадастр навідріз відмовляється їх приймати. І щоразу з різних причин. Ну, відмов 5 офіційно. Потім відмова знову мотивується тим, що орендатор, який орендує тут землю, повинен відмовитися взагалі від оренди. У Драбівцях 17 учасників АТО, які подали заявки на оформлення ділянок на цьому полі. Але Держгеокадастр виділив на діли лише 4. Потім справа загальмувалася, каже сільський голова. Його син теж воює і теж без землі. Коли я спросив, чому 4 все-таки далі, а остальні мені ні, ми пожаліли атовців. Ви ж державна установа. Ви как пожалели, не пожалели? Это как понимать? Ответа мне не было. Вимоги Держгеокадастру орендар виконав і вніс зміни до договору оренди на користь бійців. Тепер справа за чиновниками. Мама атовця Валентина Рибка в обласному Держгеокадастрі чергує від самого ранку. Жінка майже місяць не може здати документи на оформлення ділянки для сина. Позавчора залога мені каже, що навряд ли ви получите ту землю, бо вже пізно, документи не приймаються. Я кажу, то ми вже скільки місяців вже їжджу? Найімовірніше це пов'язано з 413-ю постановою Кабміну. Згідно з нею, з 1 жовтня в безоплатну приватизацію сільгоспогіддя віддаватимуть за новою формулою. Якщо до цього громадяни України мали право отримати 2 гектари на всіх ділянках держвласності, то тепер це стосується лише 25% площ, зданих в оренду. Деякі аналітики назвали таку постанову утиском прав громадян. А ось начальник Черкаського обласного Держгеокадастру нічого поганого в ній не вбачає. 1 жовтня – це для Держгеокадастру реалізувати видачу дозволів. Я вас дуже прошу, не потрібно в негативі висвітлювати, скільки все нормально. Найімовірніше, зміни торкнуться і процедури оформлення. Ті заявки, які не встиг обробити Держгеокадастр до 1 жовтня, людям доведеться оформляти заново. Поліна Спасенко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.